Харківська музична театральна бібліотека презентує захід в рамках діяльності бібліотечного проєкту «Різнобарвна Україна» та книжкового клубу «Літературна скарбничка». Дистанційний книжковий огляд з лекційною складовою «День української писемності та мови». Це огляд літератури, присвяченої Дню української писемності та мови, святу розвитку державної мови, яке кожного року відзначається в Україні 9 листопада. Свято започатковане 9 листопада 1997 року, коли президент України на той час Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадських організацій та з врахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства видав указ під номером 1241/97 про День української писемності та мови. За православним календарем це також день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців української писемності Кирила і Мефодія. Його також називають основоположником письмової української мови, вітчизняної історії і талановитим літератором. В День української писемності та мови за традицією покладають квіти до пам'ятника Нестору Літописцю. Ось пам'ятник Нестору скульптора Фрідриха Сахояна місту Києву та пам'ятник у Борисполі на алеї Тисячоліття. Відзначають найкращих також в цей день популяризаторів українського слова, також заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою, і проводиться міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Петро Яцик – це канадський підприємець українського походження, меценат і філантроп, відомий своїм вагомим внеском у фінансування українознавства на Заході та в Україні. Також існувала традиція 9 листопада, коли батьки відводили дітей до школи, а потім йшли до церкви, поставити свічку перед образом Нестора Літописця і помолити, щоб він допоміг дитині у навчанні. День української писемності та мови на українському радіо традиційно відбувається радіодиктант національної єдності. Цю акцію започатковано у 2000 році і відтоді щороку всі охочі можуть взяти участь у написанні радіодиктанту та не стільки з'ясувати, чи добре вони знають українську мову, як продемонструвати єдність з усіма, хто любить і шанує українське слово. Згадаємо слова Павнаса Мирного. Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподівання, розум, досвід і почування. Ми знаємо багато також, на жаль, і трагічних дат в історичному календарі української мови, але вона жива і має перспективи розвитку. Про давність нашої мови свідчать і фольклорні твори, особливо календарно-обрядові пісні. Давню українську мову написані також козацькі державні документи і хроніки. Створена самобутня художня писемність епох від Івана Вишенського до Григорія Сковороди. А зачинателем сучасної української літературної мови вважається Іван Петрович Котляревський. А основоположником, звичайно, Тарас Григорович Шевченко. Ми підготували для вас підбірку цікавих книжок до Дня писемності, з якими ви дізнаєтесь багато нових фактів про мову, а також письменність та культуру України. Книга про українську мову і українську справу Михайла Грушевського. Ця книга про проблеми мови не лише з погляду філологічних мотивів та аргументів, а й зі становища українського питання взагалі. Нараз сучасної української літературної мови та інші лінгвістичні студії 1947-1953 рік Юрій Шевельов. Ця книга містить мовознавчі дослідження західноєвропейського періоду визначного українського вченого Юрія Шевельова. Видання буде цікавим для науковців-філологів, студентів, викладачів і навіть для тих, хто ніколи не читав такі праці.
Культура слова. Мовно-стилістичні поради. Олександр Пономарів. Олександр Пономарів був культовим мовознавцем, за яким було останнє слово в дебатах про те, як говорити правильно українською. В цій книжці він дає поради щодо створення нашого унікального, вишуканого, грамотного стилю мовлення. Професор Пономарів вів блог на сайті BBC Ukrainian, і досі ми шукаємо поради щодо вибору лексики, вимови і синтаксису саме там. Це нове видання книжки було доповнено професором додатковими спостереженнями автора та його численних дописувачів. Поради вибору слів, вимови, наголосів, правильної побудови речень для найкращого висловлювання думки в різних стилях української мови. Ця книжка підійде для студентів, викладачів, науковців, редакторів, лекторів, журналістів. І якщо ви цікавитесь цією темою, то і для вас. Як ми говоримо, Борис Антоненко Давидович. Книжка присвячена чистоті української мови. Адресується тим, хто дбає про культуру і прагне запобігти помилковому слововживанню і переборкати лексичну розбіжність у визначенні однакових понять, уникнути невластивих українській мові градацій зворотів і висловлювань. Фразеологія перекладів Миколи Лукаша. Олександр Скопненко, Тетяна Цимбалюк. Словник довідник, перша в історії української лексикології, спроба описати індивідуальну авторську мову в перекладі видатного українського перекладача, літературознавця, лексиографа другої половини ХХ століття Миколи Лукаша. До словникового реєстру війшли понад 6 тисяч фразеологізмів, усталених порівнянь, перефраз, тавтологічних словосполучень, усталених порівнянь, побажань, клятв, навіть прокльонів, виразів розмовних кліше, уживаних у мові лукашевих перекладів. Сучасна українська мова. У цій книжці розглядаються питання фонетики, вимови, графіки, лексикології, фразеології, словотвору та морфології сучасної української літературної мови, а також подаються відомості з діалектології та загального мовознання. Онуфрієнка – науковий стиль української мови. У основу навчального посібника покладено науково обґрунтовану та методично апробовану ідеї навчання української наукової мови у контексті прогресивної концепції діяльності підходу та в умовах Болонського процесу. Мова не калька, словник української мови, Тарас Береза. Суржик, росіянізми та іншомовні запозичення псують нашу мову. Калька – квапливий, невірний переклад з інших мов, які ми застосовуємо, коли нам бракує лексичного запасу українською. Це все є відчутними недоліками. У популярному словнику Тараса Берези опрацьовано понад 20 тисяч найбільш проблемних слів та висловів, які здатні значно збагатити мовну культуру кожного з нас. І такий словник прислужиться і фахівцям, що працюють з текстами, та усім, кому не байдужа доля української мови, культури і словесності. Уваги до сучасної української літературної мови. Авторка Олена Борисівна Курило, українська мовознавиця, діалектологиня, авторка популярних підручників з української мови, її книга є неоцінений стилістичний порадник та орієнтир для філологів, вчителів, літераторів і усіх, хто дбає про утвердження і розвиток української мови. Правопис авторки тут збережено. Чути і бачити українську. Комплект із двох книг. Ольга Дубчак. Завдяки книгам Ольги Дубчак ви дізнаєтесь багато цікавого про нашу мову, яка дозволяє нам чути та бачити українською. Чи знаєте ви, що голосних в українській мові приблизно 5 разів менше, ніж приголосних? Чи чули ви про наскладнотворчі звуки? Чи відомо вам, що шиплячі постійно мімікрують під інші пригласні української мови? Якщо чесно, ви все це знаєте.
І навіть якщо вам здається, що ви і гадки не маєте, за яким принципом слід вимовляти ті чи інші звуки, ваша мовна свідомість, мовленевий апарат роблять це бездоганно. Завдання книжки – пояснити, за якими правилами і закономірностями працює звукова система, а ще чому наша абетка майже досконала. І, звісно, переконати вас, що українська мова – це надзвичайно красиво, легко і місцями навіть корисно. Бачити українську. Книга номер 2. Мова – це не просто сукупність слів, що зберігається у словниках, і не довільний набір значень. Мова – це спосіб мислення і відтворення дійсності, це картина світу, яку почали малювати ще наші далекі пращури і продовжують довершувати наші далекі нащадки. Ми теж беремо безпосередню участь у її творенні, постійно доповнюючи та удосконалюючи тло і сюжет. Наша мовна картина демонструє те, яким ми бачимо світ. Бачимо ми його українською. Книжку «Бачити українську» присвячена найголовнішій одиниці мови – слову. Саме вона дає нам змогу порозумітися, передати важливу інформацію, висловити почуття. А загалом саме зі слова почалось буквально все. Книга «Помилкаріум. Моя українська правильна та вишукана» Юлії Дворецької. Росіянізм і неправильний наголос, складнощі перекладу, обмежений словниковий запас – те, що заважає говорити українською вільно та правильно. Але не помиляється лише той, хто не робить нічого. Тут пропонується вчитися на своїх помилках і зробити їх союзниками у поліпшенні своєї української. Помилкаріум є унікальним проєктом, спрямованим на допомогу всім, хто вивчає та вдосконалює українську. Тут ви знайдете складні теорії та історії розвитку мови. На вас чекають також приклади найпоширеніших помилок і варіантів їхнього виправлення. І матеріали книги – це 15-річний досвід авторки, редактора і коректорки, яка знається на тексти на всі 100%. Помилкаріум – це ваш помічник з української мови. Вивчайте, говоріть правильно та вишукано. Історія української культури. Автори книги подають основні відомості про розвиток українського письменства, мрозотворчого мистецтва, театру та музики. Дуже цікаве видання, особливо у розділі про наше слово і нашу літературу. Українські прислів'я та приказки. Прислів'я та приказки шліфуються століттями і передавались від покоління до покоління з уст в уста. Вони є своєрідним підсумком життєвого досвіду, відтворенням усього, чого сповнене людське буття – етики, моралі, звичаїв тощо. Кумедні та влучні вислови свідчать про кмітливість, спостережливість і дотепну вдачу українського народу. В них мало слів, проте багато змісту. Також сміливо рушаєте у чарівний світ українського фольклору на пошуки духовних скарбів. Звичайно, ми не можемо не згадати Енеїду Івана Котляревського. Котляревського недарма вважають основоположником нової української мови. І офіційно вважається, що саме після видання його Енеїди наша мова набула ознак сучасної для того часу літературної мови. Українська мова та культура мовлення. Тут подано матеріал про українську мову, її значення в житті суспільства, і також пояснено про функції мови, а також про традиції і сучасні теорії щодо походження української мови. Також розглянуто функціональні стилі української мови, особливу увагу звернено на науковий стиль, який мають досконало оволодіти, особливо студенти. Свого не цурайтесь, твори українських письменників про рідну мову. Відновлена і відредагована за авторським машинописним варіантом, антологія буде цікава всім, хто не лише шанує рідну мову, а й цікавиться висвітленням її долі в творчості українських письменників. І остання книжка з сьогоднішнього нашого огляду – це «Походження мови.
як ми навчилися говорити. Людство має перевагу перед усіма земними створіннями. Ми постійно говоримо один до одного. Але як ми набули цього вміння? Ця книжка про комплексну історію еволюції мовлення, починаючи від стану появи мовленевого апарату до складної системи із 7000 мов, яка зараз є у світі. Мова починалася не з жестів, не зі співу і не з наслідування звуків тварин. Мова зросла з культурно зумовлених символів. Люди підпорядкували ці символи та будували з них символи вищого порядку. Так говорить автор цієї книги. От дивіться, скільки ми книжок з вами сьогодні побачили. І це маленька частина з того, що є про нашу мову, про нашу культуру. Тому зануріться у цей світ і ви. І неодмінно доповніть у коментарах, які б книги ви ще порадили з краси української мови. Дослідуйте українське мистецтво і до зустрічі на нових заходах бібліотеки. Дякую за увагу!